Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Кір примножує статистику смертей. Тепер їх уже 8. Напередодні ця недуга забрала ще одне дитяче життя, повідомила сьогодні в парламенті Уляна Супрун. Очільниця профільного міністерства наголошує, дитина не була вакцинованою. Ситуація зі спалахом кору в Україні вже занепокоїлась Всесвітня організація охорони здоров'я. За два тижні цього року на кір в Україні захворіли майже 1300 людей. Найбільше в Івано-Франківській, Чернівецькій, Закарпатській, Одеській областях і в столиці. На думку чиновниці, така ситуація – наслідок того, що впродовж кількох останніх років щепили від кору менше половини дітей. А от із понад 1 300 000 вакцинованих за останній рік – жодного смертельного випадку. Нині українці масово почали вакцинуватися, але в Кіровоградській, Рівненській, Житомирській, Одеській областях, а також на Прикарпатті і навіть у столиці вакцин бракує. В МОЗі обіцяють, ліки будуть, їх поки перерозподіляють з інших регіонів, де мають надлишки. У квітні Україна отримає ще 1 000 000 доз. Уляна Супрун також закликала парламент ухвалити нову національну програму імунізації і попросила посилити відповідальність за відмову від вакцинації. Вакцина у регіонах є. Невже маємо чекати спалахи інших хвороб, щоб покращити охоплення вакцинації? Приймайте участь у наших інформаційних кампаніях та особистим прикладом демонструйте свою прихильність до вакцинації. МОЗ закликає українців тепер вакцинуватися і від дифтерії. Ця хвороба набагато небезпечніша за кір. Остання епідемія цієї недуги в Україні була 91 по 98. Тоді захворіли 20 тисяч людей і майже 700 померли. Дифтерія дає ускладнення на серце, нервову систему, дихальні шляхи. І хоч українці панічно бояться щеплень, в міністерстві запевняють, вакцина переноситься досить легко, а невеличка температура не страшна. Дітей в Україні вакцинують за графіком, а от дорослим треба подбати про себе самому. В клініках щеплення безкоштовні і вакцин достатньо, кілька мільйонів доз. А от проти дифтерійної сиворотки, яку отримали як гуманітарку, в рази менше. Вакцинуватись дорослим краще раз на 10 років. Щеплюватись можна і в приватній клініці. Закордонна вакцина досить дорога, а от вітчизняна до 200 гривень. Щоправда, перед цим доведеться ще сплатити за консультацію терапевта. Також можна перевірити, чи є людина носієм хвороби та чи має антитіла. Це коштує майже 200 гривень. З'ясувати, чи потрібні щеплення, вирішив і наш ведучий Андрій Ковальський. Останній раз, коли робив щеплення, навіть не можу пригадати. Можливо, ще в школі, тому що якось ми так трошки халатно ставимося до свого здоров'я. Ця вся епідемія з кором змусила пригадати про те, що потрібні вакцинації робити деякі регулярно, як от проти дифтерії раз на 10 років. Це дійсно дуже серйозна інфекція. Вона дуже коварна, учитывая те, що вже кілька років вакцинація проводиться виборочно, да? Вот, опять же, по желанию пацієнта виборочно. Це може привести до підйому, до епідподйому. Детальний репортаж про те, де і як можна щепитися від дифтерії, дивіться в нашому спеціальному репортажі о 18:45. В Сполучених Штатах епідемія грипу. Лікарні переповнені, зокрема в Каліфорнії, навіть спорудили спеціальні намети для тих, хто чекає огляду лікаря. Попри те, що це звичайний сезонний вірус, вакцина проти нього ефективна лише на 30%. Найгірше нинішній грип переносять малі діти. 20 малюків уже померли. Вірус почав ширитися країною ще в жовтні, а цього місяця кількість захворілих подвоїлась. І хоча, за словами медиків, пік цьогорічної епідемії грипу в США вже минув, все одно медики закликають населення дотримуватись елементарних правил, які можуть уберегти від вірусу. Найголовніше – мити руки. Я всім кажу – мийте руки з милом. Це справді важливо. Друге, все-таки необхідно вакцинуватися від грипу. Навіть якщо ви захворієте, хвороба протікатиме легше. І ще одне – тримайтеся подалі від лікарень, якщо у них немає потреби. Погода досі дошкуляє своєю наполегливістю. Сніжить у 13 областях України. 500 населених пунктів без світла через негоду. Для очищення від заметів на дороги вивели додаткову техніку. Через це частково обмежений рух великовантажного транспорту на окремих ділянках доріг. У Вінницькій, Кіровоградській, Київській, Миколаївській, Одеській, Черкаській, Чернігівській областях. Там розгорнули 4 тисячі пунктів обігріву, зокрема по 7 на в'їздах до столиці і в Київській області. Аеропорти працюють у штатному режимі. Черкаси другу добу без води. Вчорашню аварію ліквідували до ранку, та сталася нова. Дерева впали на лінії електропередач. Без струму насосна станція міського водоканалу. Без води 280 тисяч людей. Друга міська лікарня без води, опалення, світла. Вийшла з ладу котельня. До понеділка госпіталізацію припинили. Діти не пішли до садочків і шкіл. Енергетики ліквідовують аварію.
Оце ж ця лінія, вона йде на харчову, он вона. І далі вона йде на терапію. У цій лікарні снігопад залишив без води, світла і тепла харчоблок і терапевтичне відділення, хоспіс на 15 палат. Ілля не витримало ваги мокрого снігу, попадало на лінії електропередач. Взяли до понеділка, госпіталізацію припинено. Важко хворих тимчасово ми переводимо у першу міську лікарню, решта хворих ми тимчасово записуємо додому. Пані Ірина шестикласницю Настю сьогодні лишила вдома. Каже, вчора ще в школі попередили про те, що немає води, та й сніги тут непрохідні. Сьогодні практично ніякого движення не було. Ну, ви бачите, і дороги не причищені. Тут навіть невозможно, мабуть, батькам і під'їхати, підвести дітей. Поки дітей немає, працівники школи розчищають сніг. О 8 годині ранку мені прителефонували з департаменту головний спеціаліст департаменту і сказав, що якщо води немає, то заняття відміняється на сьогодні. У школи, медзаклади, садочки, а також населенню другу добу організовано підвіз води, але її обов'язково треба кип'ятити. Не готувати, просто для банальних потреб. Вже опівдні комісія з питань техногенної безпеки оголосила в місті надзвичайну ситуацію. Сьогодні вранці вдруге за останні два дні сталася аварія на високовольтній лінії, яка живить водонасосну станцію. Тож енергетики і рятувальники шукають пошкодження дротів. Виявили вже 5. Через налипання мокрого снігу дерева не витримують і падають на проводи. Ускладнює ситуацію лісовий масив і метрові замети, тому дістатись до місць пошкоджень нелегко. А обстежити ще треба 15 кілометрів мережі. Ірина Цимбас, Рідні Стрян, факти ICTV. Негода по всій Європі. До 10 зросла кількість загиблих через буревій Фредеріки. Жертви в Німеччині, Нідерландах, Бельгії та Італії. Люди переважно загинули під поваленими деревами або під час аварії, що сталися через негоду. Багато поранених, їхню точну кількість ще не підрахували. А тропічний циклон Бергітта приніс паводки на острови Маврикі та Реюніон. У деяких районах випало вже понад 100 міліметрів опадів. Підтоплені населені пункти, триває евакуація людей. Відносне затишшя в зоні антитерористичної операції. За добу 2 ворожі обстріли і жодного пораненого. Детальніше Анастасія Феченко зі Сходу. Я вітаю вас, Настя. Отже, чи справді в зоні АТО затишшя? Вітаю, Олена. На жаль, мушу сказати, що затишшя в зоні проведення АТО немає. Ми щойно повернулися зі Світлодарської дуги. Це нині одна з найгарячіших ділянок передової. Минулої ночі Світлодарська дуга здригалася від вибухів ворожої артилерії. Армійці кажуть, по наших позиціях кремлівські найманці випустили загалом близько 4 десятків артилерійських снарядів та мінометів калібру 120 міліметрів. Ця зброя заборонена мінськими домовленостями. Потужний обстріл тривав трохи більше години. Тобто щодві, щотри хвилини прилітав снаряд. Використовували осколково-фугасні снаряди окупанти. Вони не надто руйнують інфраструктуру, натомість завдають значної шкоди особовому складу. На щастя, жоден наш захисник не постраждав. А в день, коли ми були якраз на позиціях, то чули неподалік кулеметні черги. І далі пропоную послухати і вам. В цілому мін і снарядів було около 40. В течені где-то полтора часа вот так вот. То есть, ну, методичным огнем работали. Із мінометів калібру 82 міліметри окупанти били і по наших укріпленнях поблизу міста Щастя на Луганщині, випустили десяток снарядів. Цікаву інформацію надає Головне управління української розвідки. Так, російська окупаційна адміністрація обмежує можливість виїзду на підконтрольну Україні територію особам, які працюють у так званих органах місцевої влади і бюджетникам. Аби виїхати, потрібен спеціальний дозвіл. Усе заради того, щоб жителі тимчасово окупованих територій не могли порівняти життя у фейкових республіках із життям в Україні. І щоб не виникало невдоволення. Втім, невдоволення є і так. Дехто з обурених бюджетників звільняється з роботи. А також, нагадаю, Росія зменшила фінансування фейкових республік. Через значне зменшення обсягів російського фінансування фейкових республік у місцевих медичних закладах розміщують оголошення про припинення надання медичних послуг, безкоштовного обслуговування пацієнтів, зокрема і колаборантів, проводитиметься винятково за їхній рахунок. Більше про ситуацію на передовій, а також про те, як українські армійці оцінюють визнання Росії агресором, я розповім уже у своєму сюжеті о 18:45. Олено.
Я вам дякую. Це була Анастасія Феченко з передової. Ну а зараз згадаємо криваве водоохреще 4 роки тому на вулиці Грушевського. Саме тоді настав момент істини і переломний етап в революції гідності. Після півтора місяці безрезультатних зборів мітингувальники пішли в наступ проти влади, на штурм парламенту. Останньою краплею стали ухвалені більшістю Януковича диктаторські закони 16 січня. Майданівцям тоді заборонили маски, шоломи, намети, а автомайдану за чергу довшу за 5 машин чи блокування адмінбудів загрожувало 5 років тюрми. Володимир Михайлов згадає найновішу історію країни. Прошу народних депутатів голосувати. Хто за? Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування. 235 за. Диктаторські закони 16 січня, які більшість Януковича ухвалювала в порушення всіх процедур, стали останньою краплею народного терпіння. Голосуванням з рук мітингувальникам забороняли маски, шоломи та намети. Автомайдану чергу довшу за 5 машин, заблокування адмінбудівель загрожувало 5 років тюрми. Але така атака режиму лише викликала більше спротив Майдану. Він вимагав від лідерів рішучих дій. Та лідера не було. Оратори ганьбили владу, але нічого конкретного не пропонували. Тож мітингувальники, які вже 8 неділю безрезультатно збирались на Майдані, були розгублені і розчаровані. Тому, коли зі сцени пролунав заклик йти на штурм Верховної Ради, натовп миттєво рушив. Бережіть себе! Та до будівлі парламенту тоді дійти не вдалося. Урядовий квартал вже кілька тижнів окупували силовики із спецтехнікою. Вулиця Грушевського перегороджена автобусами, тож сутички були неминучими. Поки на Грушевського підтягували війська, а мітингувальники розгодували автобуси, набожний глава держави ходив по церквах. Не були готові до рішучих дій мітингувальників і трійка лідерів на сцені. Там навіть встигли назвати людей, які пішли на вулицю Грушевського, провокаторами. Ми, українці, завжди програвали, коли отаких хробаків з невіри почали запускати в середовище патріотів, революціонерів і борців проти режиму. Першим від опозиції на Грушевського з'явився Віталій Кличко, щоб заспокоїти та повернути людей назад на Майдан. Треба брати, не стоять, от там мусолять. А я тебе вот дадим, ми не дадим. Я тобі хочу сказати. Такий підхід активістам не сподобався. У хід пішов вогнегасник. А ну остановись, проти кого ти воюєш? Проти автобусу! 19 січня мітингувальники після новорічного затища вперше пішли в активний наступ проти влади. Той день назвали вогнехрещем. Майдан, який за півтора місяці не зміг домогтися ані асоціації з ЄС, ані покарання винних за побиття студентів, перейшов до силового протесту. Коктейлі Молотова та феєрверки проти помпових рушниць та світлошумових гранат. Перші поранені і перша кров. На Грушевського з'являються люди, які згодом війдуть в історію. Ось Надія Савченко, вгамовує мітингарів. А це перші загиблі в сутичках Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Попереду перед протестувальниками стояли довгі морозні тижні, під час яких влада Януковича поливала українців з водометів, котувала на морозі та цинічно розстрілювала. До кривавої бійні на Майдані і перемоги Революції Гідності залишався місяць. Володимир Михайлов, «Факти», ICTV. Щороку водохрещі в Україні жвавіше та велелюдніше. Зранку в кожному місті біля водоймищ просто аншлаг охочих пірнути в крижану воду. Збираються цілими сім'ями, бо щиро вірять у цілющість нинішньої святої води, яка принесе здоров'я на цілий рік. В столиці для купання спеціально облаштували 10 місць. Про водохреще не лише в Києві. Наша наступна розповідь. Ви будете купатися? Да. Перше це робите? Ні. А скільки разів вже спали? Ну, я 3, а на второй раз от. За самого ранку 13-річний Ілля разом з 10-річною Дашею приймають морозні ванни в столичних водах Дніпра. Все під наглядом батьків, хоча враження геть протилежні. В тот раз, конечно, было получше. А почему получше? Просто, ну, было, да, мороза было больше, а сейчас не так много мороза, поэтому, ну, в принципе, такого нету, о, холодно. Я уже, в принципе, и согрелся.
Даша, скажи нам что-нибудь. Холодно. Пірнатою води Дніпра в гідропарку цілий день йдуть нескінченні натовпи людей. Навіть цілими робочими колективами. Попри те, що Дніпро цього року на водогріще не замерз, річкою навіть плавають качки, охочих скупатися в морозній воді сьогодні чимало. Для цього в Києві організували 10 централізованих місць. Все під наглядом рятувальників та медиків. Вас вітає команда «Пляжний патруль». Ми вітаємо вас з святом водохреща. Бажаємо вам міцного здоров'я, сердечного та душевного тепла. Також нагадуємо про безпеку на воді. Не затримуйтесь у воді. Ледь не зірвала святкування занурення негода в Одесі. Але, як за розкладом, рівно о півночі заметілі та хурделиці вщухли. Хоча всю ніч на міських пляжах чергували рятувальники. Втім, їхня допомога не знадобилася. Температура води дорівнювала температурі повітря – 3 градуси. Тож купальники запевняють, пірнати у зимове море цьогоріч було надзвичайно комфортно. Не описую, хороше очі. Тепленько, прекрасно, треба купатися. Перший раз? Ні, вже багато разів. Син заболів, зараз не купається. А от на Закарпатті на водогріще влаштували екзотичні купання. Тут пірнають у гарячу сірководневу воду. Її спеціально перед цим підігрівають у величезних чанах, які встановлюють на березі гірської річки. Занурюватися з гарячої води в крижану почали сьогодні з 6 ранку. Ощущення взагалі неописуємі, вони взагалі класно. Це перший раз, так, ну, взагалі шикарно. А ось так пірнав у столичному парку Наталка разом з керівниками районів київський мер Кличко. Співачка Руслана замінила традиційні купання обливанням, продемонструвавши чудову форму. У всіх пояснення цілющої води на водохреще різне. Та церковники з медиками сходяться в одному. Головне – вірити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом вас. Володимир Михайлов, Світлана Ковбиця, Олена Мілова. Факти. ICTV. Епіцентр пірнання в Києві – гідропарк. І буквально в ці хвилини дніпровські води в цьому місці освячує патріарх Київський та всієї України Філарет. Там і наша знімальна група і приєднується до нас у прямому ефірі Олег Корнієнко. Я вітаю вас, Олеже, отже я бачу, у вас за спиною дуже активно і пірнання в Києві триває. Так, саме так, Олено, я вас теж вітаю, вітаю вас зі святом. І скажу, маю таке враження, що сьогодні вся Україна фактично не працює, а тільки пірнає. Фактично, ой, за спиною тут постійно кількість людей змінюється, адже одні приходять купатися, інші вже йдуть назад. Я скажу, вперше, напевно, за останні років 10 точно, коли на Дніпрі не довелося рубати ополонки. Власне, я скажу, люди сюди йдуть з самого ранку, емоції просто їх переповнюють. Більшість, хто тут сьогодні купаються, до цього готувалися заздалегідь, мають неабиякий стаж. Власне, про їхні емоції і що вони відчувають після занурення у таку погоду у холодне Дніпро. Далі пропоную послухати пряму мову. Я на цілий рік заряджаюсь енергією, здоров'ям і желаю кожному чоловіку, кожному українцю прийти сьогодні і окунутися в прекрасну воду. Що ж стосується самих богослужінь, адже сьогоднішній день це все ж таки і церковне свято. По всіх церквах вранці сьогодні відбулися святкові молебні. Звичайно ж таки, там теж святили воду, але все ж таки воду святять сьогодні не лише у стінах церков, але саме і на річках. Тож буквально годину тому тут у гідропарку освятив воду патріарх Філарет. Він побажав українцям здоров'я, звичайно ж, окрім освячення були і молитви, звичайно, цього року, як і минулого, просили у Бога миру для України. Що саме Філарет побажав українцям, далі пропоную послухати. Українцям побажав би, щоб вони мали правдиву віру і любить один одного, любить свою батьківщину. Ось це означає свято, яке нам нагадує про це, що ким ми повинні бути.
Ну і мені здається, що люди все ж таки тут будуть купатися сьогодні аж до самої ночі, адже відомо, що в цей день вода все-таки має цілющі властивості фактично до 20 січня. Ну і наостанок скажу, Олено, я знаю, що фактично вода – це ваша стихія, ви любите плавати, тож я вас сьогодні запрошую теж тут все ж таки трішки покупатися. Я вам дуже дякую, Олежі. Після вашого прямого включення так і хочеться кинути студію і побігти ось туди, до тієї компанії, яка знаходиться у вас за спиною. Я вам дуже дякую за таке емоційне включення. Отже, це був Олег Корнієнко з Київського гідропарку, де, як ви бачили тільки що, абсолютно в розпалі столичне водохреще. Очиститися духовно цього дня дуже важливо, однак не лише сьогодні слід жити чисто. Важливо не смітити, не викидати недопалків з машини, підтримувати навколо себе порядок і комфорт. Поки українські можновладці міркують, як втілити в життя новий закон про обов'язкове сортування сміття, у Брюховичах на Львівщині місцеві підприємці і депутати власними силами організували процес сортування. Спочатку зібрали 80 тисяч гривень, закупили пакети для відходів, написали рекламні агітки, що дуже важливо, орендували машину для вивезення непотребу і склад для сортування. Своїм прикладом брюховчани показали, як самотужки боротися з брудом. Потрібне бажання, терпіння і воля, твердить Наталя Жуковська. Це в нас папір ми збираємо, синій мішечок, зелений мішечок у нас склотара, ну а в жовтий в нас пластик. Мартин відходи сортує вже півроку. Каже, нині зручно, але на початку було нелегко привчити родину накидати сміття в один пакет. Не так сильно воно получалося так все збирати, бо, як то кажуть, всю сім'ю треба до того навчити. Сам то поскладав, жінка винесла, кинула, ти знову потім то перекладаєш. Ну, але зараз в мене вся сім'я привикла і всім дуже зручно, все всім підходить. Мішки зі сміттям щосуботи забирають активісти. У селищі для них роботи чимало. З 6 тисяч жителів Брюховичів понад 2 сортують відходи. За день автомобіль здійснює рейси за декількома маршрутами. Спочатку відсортоване забирали лише біля приватних будинків. Тепер же контейнер встановили і біля школи. Ну, та на початках ми збирали десь мішків 30-40, а зараз ми збираємо більше 100 мішків в день. На початках ще не знали, як то сортувати, багато людей підходили, питалися, але чим раз тим люди ліпше починають сортувати сміття. Відходи ще раз уважно сортують на складі. Скло, метал, папір та пластик везуть до пунктів прийому, звідти на вторинну переробку. Ці бутилки після повторного миття ще раз використовуються. З пластику, з таких бутилок роблять гранули, які потім знову роблять бутилки. Пакети для сортування непотребу людям роздають безкоштовно. Ініціатори розповідають, починали зі звичайних будівельних, їх іноді навіть прати доводилося. І з нового року закупили ось такі поліетиленові пакети. По-перше, вони є міцніші, вони є більші, от, і їх плюс, що їх ще можна ще вторинно переробити. Засновники проєкту розповідають, такий метод збору сортованої сировини запозичили з Італії. Ініціативу створили, бо набридло бачити стихійні сміттєзвалища посеред селища. Грошима допомогли місцеві підприємці та сільська рада. Зібрали 80 тисяч гривень. В перспективі це має бути нормальний прибутковий бізнес. Просто почати його було дуже важко. Так? І тому ми дали поштовх, щоб вони почали працювати. А далі, я думаю, що вони будуть прибуткові. За півроку роботи брюховицькі активісти повністю окупили проект, а за зароблені гроші очистили селище від незаконної реклами. З Львівщини Наталія Жуковська, Діана Буткевич, Максиміліан Ільченко та Назар Петуляк. Факти ICTV. В Україні назріває молочний скандал. Уже з липня підприємства не закуплятимуть молоко другого сорту. Переважно це те, що руками доять власники однієї-двох корів. Лабораторні аналізи в кожному п'ятому літрі показали проблеми з чистотою продукту. А дрібні фермерські господарства забезпечують галузь на 80%. Тож, аби не залишитися зі своїм молоком, селяни чекають підтримки від держави. В уряді пообіцяли допомогти грошима на закупівлю доїльних апаратів, тари і холодильників для зберігання надоїв. 5 тисяч гривень даватимуть тим, хто тримає 3 корови і більше. Та якщо все це не запрацює, дефіцит вітчизняного може перекрити імпортне молоко. Та навіть і без цього уже навесні ціни на молочку виростуть на чверть. Якщо ізначально сирьо плохое, у нього великі проблеми з мікробіологією, то на виході зробити дуже хороший, якісний продукт дуже складно. Селян – це в межах 7-8 мільйонів. Напряму від молока утримання корівки залежить їхній добробут.
цих обставинах вони стають ще більш біднішими. Тему молока другого сорту ми обов'язково розіб'ємо вже наступного тижня. Ну а зараз про те, що Папа Римський Франциск вкотре продемонстрував чуйність. Під час відвідин Чилі він зупинив урочисту процесію, щоб подбати про жінку із кінної поліції. Наляканий шумом натовпу та сигналами авто, кінь скинув її, коли поруч проїздив папа мобіль. Понтифік вийшов з авто і підійшов пересвідчитися, що постраждала в нормі. Коли наспіли медики, на швидкі її забрали жінку, процесія рушила знову. Наскільки серйозні її травми, мене повідомляють. Тим часом Франциск допоміг і двом бортпровідникам. Провів весільну церемонію просто на борту літака на висоті 11 тисяч метрів. Офіційно пара вже була одружена, але не змогла свого часу обвінчатися через землетрус у Сантьяго 2010-го. Тож понтифік освятив їхній шлюб просто на небесах. Мерседес кардинально оновив свій легендарний позашляховик G-класу. На автошоу в Детройті німці презентували новий кубик. Зовні зміни здаються незначними, але насправді це абсолютно нова машина. Авто збудоване на новій рамі. Гелендваген став довшим, ширшим і попри це на 170 кг легшим. Позашляхові характеристики теж вражають. Кліренс виріс, машина легко долає брід до 70 см. Новий салон став ще комфортнішим, передусім завдяки більшим габаритам. Поки пропонують лише один двигун 4-літровий B-турбо на 420 кінських сил, що споживатиме до 11 літрів бензину в змішаному циклі. Вартість новинки в Європі стартує від 107 тисяч євро. Тисячі людей зібралися в китайському місті Харбін на унікальну виставку. Тут просто небо зліпили понад 2000 сніговиків. Найбільший з них висотою понад 20 метрів. Решта – півметрові. Скульптури зліпили зі штучного снігу, адже він міцніший. Працівникам парку знадобилося 12 кубометрів снігу. Завдяки незвичній виставці організатори планують потрапити до книги рекордів Гіннеса. Ну а на закарпатському курорті Драгобрат-лижник спровокував сходження снігової лавини. Чоловік, на щастя, від неї врятувався. Він саме спускався стрімким схилом гори Жандарм, коли кілька тонн снігу зірвалися з гори і покотилися навздогін. Як з'ясувалося, цей відчайдух Іван Сергеєв – професійний лижник, а ще громадський рятувальник, що допомагає з товаришами визволяти туристів із снігової пастки. Цей схил популярний серед екстремалів, бо швидкісний і небезпечний. Рятувальники помітили, що тут є загроза сходження лавин. Щоб уберегти від біди туристів, які могли самовільно туди податися, професійні лижники пішли на ризик і спровокували лавину. Нині в горах на Закарпатті повно снігу. Місцями його намело до 3 метрів заввишки. В області до понеділка штормове попередження. Через сильні хуртовини тут і надалі можуть сходити лавини. Тож туристам радять не залишати межі гірськолижних курортів, поки погода не покращиться. Ми не будемо чекати поліпшення погоди. Наш випуск обов'язково вийде в ефір о 18:45. До цього часу я з вами прощаюся. До зустрічі.